СБУ повідомила про підозру екс-керівника НДП Антонов, чиї дії призвели до знищення мрії. Служба безпеки зібрала ґрунтовну доказову базу на колишніх гендиректора ДП Антонов, його заступника та начальника підрозділу з авіабезпеки. За матеріалами слідства, напередодні повномасштабного вторгнення чиновники не допустили військовослужбовців Національної гвардії України на територію Гостомельського аеропорту для підготовки до його захисту. Такі злочинні дії призвели до тимчасового захоплення стратегічно важливого аеродрому, навколишніх населених пунктів і знищення літака Ан-225 «Мрія». Як зазначив голова Служби безпеки України Василь Малюк, ми ведемо об'єктивне розслідування цієї справи. Ті, хто фактично допоміг ворогу знищити один із символів України, мають понести заслужене покарання. І СБУ зробить для цього усе необхідне. А новий літак наша держава обов'язково побудує, бо мрію, як і Україну, неможливо зруйнувати, підкреслив Василь Малюк. СБУ встановлено, що у період січня-лютого 2022 року посадовці прямо заборонили українським військовим зводити оборонні укріплення та фортифікаційні споруди на литовищі. Для цього віддали розпорядження заблокувати допуск бійців Нацгвардії на територію об'єкта. На підставі зібраних доказів слідчі головного слідчого управління СБУ повідомили всім трьом фігурантам про підозру за частиною 2 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. А це – перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період, яке призвело до загибелі людей та інших тяжких наслідків. Двом фігурантам провадження обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Вживаються комплексні заходи для притягнення до відповідальності також колишнього заступника гендиректора ДП Антонов, який наразі переховується від правосуддя. Його оголошено у розшук. Зловмисникам загрожує до 15 років ув'язнення. Розслідування триває за процесуального керівництва Офісу генерального прокурора.